Українська вишиванка – генетичний код українця, символ єднання нації. І з давніх давен для наших пращурів вона мала сакральний сенс і була оберегом. В наші часи вишиванка стала другим бронежилетом, який захищає від ворожої нечисті. Вона додає віри в нашу перемогу і наповнює неймовірною силою дух і тіло, які українці готові віддати за волю України.